декількох метрів, метрах від воріт. Прикота. Зараз мечем 95 номер. Закидає! Закидає на Карпенка і той головою. Декількох метрів, метрах від воріт. Прикота. Це лише починається в другому турі у нас. Самчук, передача на Шухова, Шухов, вперед на Джафарова. Рожанський, грає праворуч, можна пробивати. Пробиває добивання Ясіці. Це лише починається в другому турі у нас. Самчук, передача на Шухова, Шухов, вперед на Джафарова. Рожанський, грає праворуч. Тепле. Симонець. Праворуч. На Ключниченко. Ключниченко пробиває. 2-2. Філіппі смотає з лінії рахунок. Тепле. Симонець. Поворот на Ключниченко.